Вітаю у прямому ефірі «Тема дня» в студії Олександр Рубан. Сьогодні ми говоримо про велоінфраструктуру міста Житомира. Наші гості – це Дмитро Ткачук, заступник Житомирського міського голови, а також Олександр Папірний, велоактивіст. Вітаю вас. Отже, пане Олександре, перше питання до вас. Як ви наразі оцінюєте велоінфраструктуру в місті Житомирі? Саме велоінфраструктуру, вона, я вважаю, на стадії планування, і велоінфраструктура має місце в Житомирі, тому що умови дозволяють, і ми бачимо, що якби кількість велосипедистів щороку збільшується. Тим більше, що ось ми якраз говоримо напередодні велодня, і велодень нам покаже теж чисельність велосипедистів. По інфраструктурі є невеличкі кроки. Можна це назвати успіхом, не можна, але вони є. Якщо їх ще рік тому про них тільки говорили і мріяли. Зрозуміло. Дмитро, скільки зараз велопарковок є на місто? Ну, якщо ми говоримо виключно про там, муніципальні, то близько 150. В цілому є ряд ті, які, скажімо так, не обліковані, тому що встановлені біля там закладів торгівлі або там інших, які самі власники встановлюють. Тому ці речі якби там облікувати важко. Але той внесок міста, який почали там півтора року тому закупили, почали встановлювати парковки, то 150 штук. Зрозуміло. Також нещодавно в Житомирі з'явилася велорозмітка. Про неї детальніше розповість Сергій Багінський. Ми знаходимося по вулиці Небесної Сотні, де встановлено велосипедну доріжку довжиною 200 метрів. Це поки що перша доріжка. Велосипедна доріжка відокремлена суцільною смугою, і велосипедисти рухаються по ній в обох напрямках. Проїхав по новій доріжці першій в Житомирі, стало набагато зручніше, більше свободи, не боїшся, що тебе машина може збити. Ну і це добре. Хочу і подалі, щоб по всьому місту були ці доріжки. Заступник Житомирського міського голови Дмитро Ткачук розповів про проекти нових велодоріжок в обласному центрі. Ми розглядаємо зараз варіанти, як то вписати в ділянку цієї київської. Окремо зараз маємо проєкт на організацію дорожнього руху в районі панчішної фабрики по проспекту Миру, в місці, де знаходиться там підземний перехід, де перехрестя вулиць Богунської та проспекту Миру, там комплексно на кілька кварталів. Розробляється зараз проєкт облаштування світлофорного об'єкту, і паралельно в ньому закладені такі компоненти, як велодоріжка та місця для паркування. Сергій Багінський, Сергій Базилюк. Новини Житомирщини. У нас зараз є телефонний дзвінок. Ви в ефірі. Кажіть, будь ласка, задавайте питання, ми вас чуємо. Кілька коротких запитань до пана Ткачука. Що ви скажете з приводу скандальної ситуації, з приводу нецільового використання цих автобусів, мазів? Ви не, колись не хотіли це коментувати, що вони їздять по селам, по Іванівці. Що ви скажете з приводу того, що Іванівська і Левківська ці ради не захотіли приєднуватись до міста? І місто не може розвиватись, розширювати свої межі. А також погано ходить транспорт з Богуні до Вадутіна і до вулиці Східної. Налагодьте, будь ласка, 10-й тролейбус і маршрут, 26-й маршрут. Рідко дуже ходять. Ми вас зрозуміли, дякую. У нас трішки інша тема ефіру. Дякую, але вам за всі запитання по темі. Що стосується озвученого нецільового використання, його не було. Все використання якби транспорту відбувалося цільовим. З приводу руху транспорту там, з Богуні, в принципі, транспорт в звичному режимі курсує згідно розкладу. На 10-му маршруті 7 маршрутів. Пане Дмитро, зрозуміло. Давайте повернемося до теми розмови, власне. Щодо велорозмітки. Чому не велодоріжки? Чому саме, знову ж таки, приїжджа смуга і розмітка? Я б сказав би дві складових. По-перше, звичайно, це питання якби бюджету і ємкості от робіт, тому що якщо ми говоримо за велодоріжку, то це повноцінне будівництво,
реально в існуючих масштабах там вулиць інколи то є складно, тому що зовсім інші вимоги до робіт саме спорудженням велодоріжок. І, звичайно, бюджети. Якби. Друга складова, вона десь, може, ментальна, тому що сьогодні, ну, взагалі, питання на порядку денному там велоінфраструктури, воно в багатьох викликає якийсь там подив, шок такий, що, ну, це щось там абсолютно непотрібне і не з цього століття, хоча це абсолютно на часі і актуально. От, тому, звичайно, що перші кроки, вони мають бути не такими, може, різкими і шокуючими. Бо сьогодні ми не будуємо нових там доріг, нових маршрутів не прокладаємо. Угу. Це в рамках існуючих вулиць, тому те, що можна реалізувати, воно на сьогодні реалізовується. Зрозуміло, є ще один телефонний дзвінок. Так, ви в ефірі, ми чуємо. Кажіть, будь ласка. Алло? Так, ми чуємо. Алло? Так, вітаю вас. Алло? Ми чуємо в ефірі, задавайте, будь ласка, питання. Добрий вечір. Доброго вечора. Велодорожку вы никогда не сделаете. Почему? Так я отвечу. Зрозуміло, дякую за вашу думку. За оптимістичний настрій. Чтобы над Бровкой, там, где должна быть велодорожка, снят асфальт. Это первый вопрос. Если не верите, проверьте. И второй. И второй вопрос. Когда возле универмага поставите дополнительные скамейки? Сколько раз говорили? Все, дякую вам. Дякую вам. Отже, щодо лавочин, скільки розумію, пане Дмитре, це не до вас, а дякуємо за вашу думку. Олександре, де саме, на вашу думку, потрібно в Житомирі велодоріжки, в нашому випадку, наскільки я зараз розумію, велорозмітки? Ну, дивіться, я так розумію, що глядач якраз говорить про випадок тих вулиць, де проходила реконструкція тротуарів, і дійсно вздовж бордюру там знімався, там, я не знаю, 50 сантиметрів асфальту. Справа в тому, що ось, наприклад, зараз вже розробляється проєкт по-київській і розглядається варіант по одній стороні, це по стороні ЦУМа, велодоріжку прикладати саме по тротуару, тому що там досить широкий тротуар і є умови для цього. І в подальшому, якщо велодоріжка буде проходити по Київській, то вона далі буде заходити на тротуар. І тоді це не актуально стосовно бордюру. В інших випадках, ну, треба дивитись окремо конкретний випадок. Зрозуміло. А також про зручність нової розмітки нам сьогодні розповіли в патрульній поліції телефоном. В Житомирі це взагалі перша поки що велодоріжка, яку намалювали. Ну, я думаю, водіям просто незвично. Дорожні розмітки – це в будь-якому випадку, як тільки оновлюють не тільки велосипеди, а й на парковках. Це все покращує дорожній рух і ситуацію з дорожньо-транспортними пригодами, тому що водії бачать і подвійні суцільні смуги, і місця для паркування. І для поліцейських простіше, бо вони можуть притягнути водія за порушення правил дорожнього руху, а саме перетин там подвійної суцільної смуги. Якщо вона не намальована, тоді немає питань, так би мовити. А коли вона вже є, і водій порушує правила дорожнього руху, тоді і для поліцейського легше контролювати цю ситуацію на дорогах. Пане Дмитре, можете розповісти про плани на майбутнє, власне, коли вони будуть реалізовані, які вони є наразі? Я можу розповісти про плани на майбутнє, але от, на рахунок, коли вони будуть реалізовані, це трошки... Інше питання наступне, тому що будь-які плани, вони мають бути схвалені депутатським корпусом, вони мають бути підтримані на їхню реалізацію, виділені фінансування. Ну, зрозуміло, власне, депутати тому, мають проголосувати, тому, а що будете безумовно, що є бажання якби розвивати дану тему і велоінфраструктуру, але ще раз кажу, типу, багато є нерозуміння її актуальності і доцільності. От в планах є, в тому числі, якщо рухаючись уже там від цієї ділянки, про яку якщо говорили по Небесній Сотні, як сказав вже Олександр, по Київській продовжувати. Бо зараз вона дійсно виходить не ув'язана, така от відірвана кількасот метрів, просто ні звідки в нікуди. О, але продовжуючи далі, з'являється поступово маршрут. Тобто ми, ну, не маємо можливості сьогодні побудувати через усе місто якусь там веломагістраль. Тому, звичайно, це буде частинами. Якби. Є плани там по проспекту Мири, там широкі смуги, їх багато, є можливість звуження їх. А також
також облаштування повноцінних велосмуг. Тобто плани є, наскільки вони будуть підтримані, це вже справа, ну, насправді, за депутатським корпусом. Звичайно, що ми будемо презентувати, якби переконувати, але рішення в будь-якому випадку... Будуть приймати депутати. Так. Олександр, щодо перехрестя, знаю, що ви також долучалися до розробки проєктів, чи буде якимось чином на перехрестях велошлюзи чи інші речі? Поясніть, будь ласка, що це таке і що буде на перехрестях? Бачите, у нас наразі немає інформації, якоїсь аналітики по зручності, по використанню тих чи інших перехрестів. Ця інформація взагалі якби вивчається і аналізується для того, щоб потім розробити те чи інше рішення. І якщо, наприклад, на якомусь перехресті це дійсно там різні потоки транспорту конфліктують між собою, то, звичайно, потрібно розробляти і думати, і, можливо, змінювати інфраструктуру. Наразі таких об'єктів не планується, але єдине, що планується ув'язати Київську і Небесної Сотні, уже існуючу велодоріжку і той проєкт, який зараз на стадії розробки. Угу. Зрозуміло. Також хочеться дати ще один матеріал. Ми спілкувалися з президентом Федерації велосипедного спорту Житомирської області Іваном Дорошуком, який казав про перехрестя, а саме про дорогу, де він хотів би бачити розмітку, тому що там їздять діти, які займаються велоспортом. Друга велобаза в нас знаходиться на Щорсах, на території автодорожного технікума. У їм вже складніше, дуже напружений рух. Саме загружена від поліції до проспекту Мира. Дуже сильно загружена ця дорога. Вони ще правий поворот можуть хорошо зробити, а обратний шлях на додому в ним виходить лівий поворот по проспекту Міра. Там три полоси. Дві полоси дозволяється їхати прямо і направо. І єдина полоса наліво, тобто, щоб їм повернути наліво, там лівий поворот, три встречних полоси, світофор і загружені траси. Для маленьких дітей то є велика проблема. Пане Олександре, ви щойно хотіли прокоментувати, будь ласка, прошу. Ну, я перш за все хотів би зазначити, що, звичайно, безпека велосипедиста – це дуже важливо, але тут варто дуже розрізняти те, що є велоспорт і є велотранспорт. Є люди, які використовують велосипед щодня і їздять по всьому місту. Конкретний випадок, що прокоментував Іван Іванович, я порекомендував би саме проїжджати перехрестя в два прийоми. Тобто проїхати перехрестя і зупинитись за перехрестям, і дочекатись зеленого світла уже з правого боку, і продовжити рух ліворуч уже по іншій смузі. Угу. Тобто це так відбувається проїзд перехрестя, не можна їхати з лівої полоси, так? Тому що це є порушення правил дорожнього руху, і це дійсно несе за собою небезпеку. Пане Дмитре, можете прокоментувати, чи планували там щось робити, чи ні, чи є у планах саме ця ділянка? Та не можу я таке коментувати, тому що немає планів там, де хтось тикнув. Да? Тому що, що значить зробити перехрестя, якщо немає елементів ні по одній, ні по іншій вулиці? Типу, я думаю, що таких рішень немає. Що значить облаштувати перехрестя для велосипедистів, якщо ні по одній частині вулиці не йде велосмуги там, чи велодоріжки? Тому, звичайно, не планували. Але разом з тим ділянка вулиці від проспекту і далі туди вглиб Крошні, там також є, ми розглядаємо один з варіантів облаштування велосмуги в межі пішохідної смуги з лівої сторони, там доволі теж якби широкий простір, якби. Тому є ініціатива і фактично там завдання до проектантів при розробці ремонту цієї смуги передбачити облаштування там також смуги для велосипедистів. Тоді це стає вже актуальним і задається питання перехрестям. Просто говорити про відірване окреме перехрестя, це безглуздо. Зрозуміло. Також ми сьогодні спілкувалися з Іриною Ковальчук, це начальниця управління сім'ї, молоді та спорту Житомирської міської ради, яка розповідала про популяризацію саме велосипедів в Житомирі, а саме про велодень і кількість людей, які з часом приходять і приходять в цей день зі своїми велосипедами.
Дивлячись по тенденції велодня, який є таким каталізатором взагалі кількості і якості велоруху в місті Житомирі, то, звичайно, кількість велосипедистів зростає. Серед них дуже різні верстви населення, як і дорослі люди, так і молодь, і діти, мами з дітьми також беруть участь у велодні. Якщо в цифрах, то це приблизно минулого року було до 2000 велосипедистів брали участь у велодні. Цього року, я думаю, учасників буде більше, тому що вже ті дзвінки, запити і такі фідбек у Фейсбуці показує, що дійсно на цей захід попит є і всі його чекають кожного року. Тому, я думаю, ми очікуємо більше 2000 велосипедистів саме на Велодень 27 травня. Знаю, що на самому початку, коли тільки цей захід проходив вперше, велосипедистів було до 30. Ось, тобто за 7 років ця цифра зросла до 2000. Тобто, я думаю, тенденція непогана і попит на цей транспорт досить таки потужний. Залишилося зробити належну інфраструктуру, популяризувати безпеку руху як серед водіїв, так і серед велосипедистів, які так само порушують правила руху на дорозі. Отже, залишилося мало часу. Дмитре, два питання. Коли саме будуть розроблені проекти? І друге питання, так само знаю, чи ви разом з Олександром приїхали на велосипеді, чи зручно їздити, чи ні, і коли будуть розроблені все ж таки проекти? Які проекти? Щодо наголосування по розмітці і так далі. Ні, проєктів по велорозмітці окремо немає. Просто такі, от, ну, скажімо, новий тренд і компонент при розробці будь-яких проєктів капітального виконання робіт, ремонту дороги чи ремонту тротуарів, то в них є компонент врахування велоінфраструктури і передбачення адаптації цих робіт до велоінфраструктури. Тому це не окремі речі. Тобто не можна в місті розглядати окремо там дорогу, окремо тротуари, окремо велодоріжку. Їх не можна намазати один слоєм на інший. Тобто це паралельні речі. Це взаємопов'язані аспекти. Тому зараз розробляються 4 проекти, у всіх в них є компонент в технічному завданні саме врахування. А коли депутати будуть голосувати з них, на яких сесіях, чи ще цього не знаєте? Ну, проекти депутати не голосують. Депутати голосують сам захід і виділення коштів на цей захід. Якби проекти розробляють там профільні управління. Якщо ми говоримо про дороги там, чи про тротуари, то там управління комунального господарства, тобто вони замовляють проєктанти, які це розробляють. Трошки, ну, зрозуміло. Тому треба розуміти механізм проходження і прийняття цих рішень. Тобто все не так просто. Зрозуміло. Олександр, просто ніколи не буває. Можна до вас, будь ласка, підсумки щодо популяризації? Наскільки це важливо саме для Житомира актуально? Це, на мою думку, це взаємопов'язаний процес. Коли з'являється критична маса велосипедистів, тоді з'являється і запит на велоінфраструктуру. Чим більше людей користуються таким видом транспорту, як велосипед, тим більше їх помітно і, звичайно, є попит і, звичайно, якби більш активно приділяється увага велосипеду як транспорту. І велоспільнота має також брати активну участь. Зрозуміло, пане Олександр, перепрошую, ефірний час вже вичерпано. Отже, сьогодні ми говорили з Дмитром Качуком, заступником Житомирського міського голови, а також з велоактивістом Олександром Папірним. Це була «Тема дня». З вами був Олександр Рубан. Успіхів та нехай вам щастить.